тема, за яку ви тепер почали говорити, вона доста, як би казати, за неї можна говорити курто, а можна говорити доста широко. Якби ми почали говорити, щоб ми розклали все по поличках так, як воно має бути, то на 2-3 години, як мінімум, ця тема американська. Я спробую дещо вияснити в цій темі так, як я це все увидів. Ну, ясне діло, що наші русини, котрі прийшли до Америки, вони від нас до Америки понесли ті самі проблеми, які ми мали тут і які ми переживали. Русинська Америка починається по рокові 1871, то чітко зафіксовано. Ясне діло, що я десь знаходив, що вже в 1850 році русини із Пряшева цілі там 3-4 родини виходили. Але це були скорше люди, романтики, які глядали ліпшое життя, хоч і дещо мали доброго. Але по рокові 1871, коли в Америці було подавлено ірське восстання ірів, і многих із них фактично видавили з робочих місць, було много роботи, і треба було дати там робочих. Це співпало із дальшою проблемою, яка була у нас. 80-ті роки, конець 70-х, 80-ті, декілька років підряд, це були неурожайні роки тут. Люди страшно збіднішали. Держава їм не допомагала ніч. І ми можемо бачити і в русинській літературі, приміром, оповідання Анатолія Кралицького «Екзекутор», де пише, що багатий регіон, долиняни русини, так, вони мали Грозно, вони пестували, кожен рік збирали врожаї, вони мали вино, вони були багаті. Центром духовного красу села була церква. І раз прийшла філоксера, зараза, яка імілася на Грозно, і ціле село стало бідним, нещасним. От фактично в 80-ті роки то був вопрос бідних людей. А що робити? І ті агенти, котрі прийшли тут, фактично вони відкрили їм путь до Америки. Досить інтересно, за це пише русинський американський писатель Том Белл. Ми його знаємо як Том Белл, фактично Фома Беличак. І його роман коло того високого пеца, так, високий пец, то як по-русинськи, то що росіяни кажуть, це українці кажуть «домінна печ», коло того високого пеца. І це фактично роман став бестселером. Роман, котрий став, я вернуся тепер до того, роман, який відкрив американцям долю тих емігрантів, слав'ян, котрі прийшли і робили на американське общество. Бо вони робили тяжко, я вже говорив, 14-18 центів робочий за 12-годинний день. Що я хочу тим повісти? У ті часи, як русини прийшли до Америки, вони перетягли там і свої проблеми. Приміром, на кінець 19-го, на початок 20-го століття на Подкарпаттю не було ніяких українофільських двигань. І в Америці, поміж русинів, не є ніяких українофільських двигань. То інтересно, що тут українці з русинами савадять, а в Америці екзистують дві громади. Одна русинська, друга українська, котрі між собою ніч не мають общого. Одні моляться на Духновича, а другі моляться на Тараса Шевченка, Івана Франка. Деколи вони десь на общих якихось там маніфестаціях зустрічаються, там будуть і поляки, там будуть і серби, і хорвати, але вони між собою не конфліктують. Бо коли вони прийшли там, у них були інші проблеми. Між тим, наші русини, котрі відходили, кожна нова генерація несла то, що ми мали тут. Приміром, мадяронство, часть нашої інтелігенції, сповідувала в Америці
ідеали, ми є часть мадярського світу, ми маємо лишатися частю мадярського світу. Це по рокові 1919, коли іще часть русинів прийшла там, вони критикували чехословацький уряд. Вони були античехословацькі. І мадярони, коли і античехословацька капчалися в єдно. Між тим, найбільшу нашу елітну організацію, як би казати, духовністю, таку, яку ми понесли там, це було бути русинофілом, а бути русофілом. І зато, коли ми візьмемо русинські новинки, одна русинська новинка взяла за основу собі російський язик, який вони знали зле, і то значить, фактично вони видумали іще один російський язик. Іще один язик, котрий росіяни не розуміють, а коли розуміють, то їм кожне друге слово, але наші люди були істі, що вони пишуть по-російськи. Між тим друга генерація, це друга часть тої еліти нашої, генерації тих наших інтелігентів. Вони трималися того, що, знаєте, ми хочемо мати свою культуру і маємо підпорувати свій язик. От як Емілій Кубик, який перейшов на русинський народний язик. І фактично Емілій Кубик і зробив то, що зробив про наших русинів Гавріл Костельник. З одного бідов, Гавріл Костельник був помеші наших воєводинських русинів. І його твори, ті, які він почав писати, його оповідання, а головне його драма Євтайова «Дзівка», вона вразила общество, і вони перейшли на народний язик. От Емілію Кубику не пощастило, не поталанило перевести свої твори тут, у ті часи, щоб люди увиділи, що не треба ані російський, ані деякий другий варіант, треба брати русинський язик за основу. І фактично на тому язикові витворити свою літературу. Цей язик має стати робочим язиком народу, він має стати літературним язиком, писемним стандартом, а так далі.